Всім привіт! З вами на зв'язку Марина Хмеловська. Вітаю вас на каналі «Життя як диво». Я психолог, кармолог, авторка 6 книг бестселерів про карму, організаторка міжнародних фестивалей з психології і розвитку особистості. Тема сьогоднішнього відео – як знайти своє призначення. І це друга частина відео. Першу ви можете подивитися, отут я залишу посилання. І пройдіть, будь ласка, зробіть першу вправу, яка називається «Робота моєї мрії». А сьогодні ми будемо робити другу вправу, яка називається «Моя пекельна робота». От уявіть, якби ви потрапили в пекло і вам дали найгіршу роботу, яка тільки є у світі. Яка б це була робота? Ви знаєте, я працювала 15 років тому на таких пекельних роботах. І цю вправу дуже важливо зробити, тому що якщо ви не знаєте, чого ви хочете, вам було дуже важко зробити першу вправу про роботу моєї мрії, то тут варто зробити цю вправу, щоб точно зрозуміти, чого ви не хочете на своїй роботі. І особисто для мене опинитися в пеклі і займатися пекельною роботою – це мати жорсткий графік з 8 до 18. Для мене це жорсткі дедлайни, коли потрібно щось дати. Ось сьогодні о 16:00, якщо ти не здасиш там штрафи, на тебе кричить твій керівник благим матом, і ти почуваєш себе якоюсь маленькою дитиною, коли тебе якась велика фігура гнобить, і ти не можеш нічого зробити. Для мене пекельна робота – це коли я не можу проявляти свою творчість, коли ось я працювала на телебаченні, були якісь жорсткі стандарти, як писати сценарії, що оце ми оце потрібно говорити, оце ми не можемо говорити, і я не могла проявляти свою творчість. І у кожного з вас буде свої пекельні стандарти пекельної роботи. Будь ласка, пропишіть, чого ви точно не хочете у своїй роботі. Ну, низька заробітна платня, я думаю, що навряд чи хтось не пропише це. Це теж один з таких критеріїв пекла, коли нам не вистачає на наше проживання. І, безумовно, ще за ці копійки тебе дуже висмоктують, так, твої керівники. Оце для мене було 15 років тому справжнім пеклом. Пропишіть, будь ласка, напишіть в коментарях свої розповіді. Можливо, хтось, хто буде їх читати, візьме якісь фішечки для себе. І, безумовно, задавайте питання, я буду на них відповідати. На найцікавіше я буду записувати нові відео. Не забувайте, будь ласка, про ваші пальчики вгору, ставте лайки, натискайте на колокольчик, на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал «Життя як диво». І щоб ви не пропускали наше відео, будемо з вами на зв'язку. Сподіваюся, ви зробили всі ці дії. І я вас чекаю у наступних відео. Ваша Марина Хмеловська.